Так, просили чи не просили, президент України заявляє, війну ковдрами не виграєш і просить допомогти зброєю європейців та Сполучені Штати. Наш міністр оборони запевняє, що країни НАТО готові продавати зброю і от-от ми її матимемо. Називаються навіть зразки, які нібито хоче собі купити Київ. Це і протитанкові комплекси, і безпілотники, і бойові машини. Та зі слів польського оборонного міністра Симонюка, офіційних заявок на закупівлю зброї від нашої держави досі просто не надходило. Так потрібна нам зброя чи ні, намагався з'ясувати Віталій Афанасієнко. Без високоточної зброї ефективно протистояти регулярним військам Росії, які прийшли на Донбас на підмогу бойовикам, Україна не зможе. Це неодноразово заявляла і влада, і самі військові. Мало того, окремі країни НАТО нібито готові до такого серйозного кроку, а самої зброї все ще немає. Треба, не соромлячись, закуповувати частину обладнання і зброї у країн, які це готові зробити. Наприклад, в тій самій Польщі є модернізовані МіГ-29. В країнах ЦВЄ є досить багато гелікоптерів. Все це треба терміново закуповувати. Після саміту НАТО у Уельсі президент Порошенко робить заяву. Країни НАТО вперше запропонували Україні високоточну зброю. Його радник Юрій Луценко підхоплює естафету і називає країни, які погодилися дозброїти нашу армію. Це США, Франція, Італія, Норвегія та Польща. Щоправда, усі вони згодом спростують, що такі домовленості насправді досягнуті. А деякі країни заявляють, вони готові продавати нам зброю, але офіційно держава Україна до них не зверталася. Так міністр оборони Польщі Томаш Симоняк в інтерв'ю тамтешньому радіо Z сказав, що його країна була би рада допомогти, але ніхто про це не просить. У Польщі виготовляють низку продуктів, які можуть бути цікавими для України. І підприємства тільки зрадіють можливості експортувати свою продукцію. Але для цього потрібне бажання і готовність України купувати озброєння. Насправді, бажання та готовність купувати зброю в інших країн нікуди не поділося, переконує міністр оборони України Гелетей. Просто такі подробиці – військова таємниця. У нас відбулася зустріч з міністром оборони Польщі. Ця зустріч відбулася в закритому режимі. Все те, що ми домовились, я вже говорив про це, я повністю задоволений, тому що все те, що робиться на рівні міністрів оборони, все те, що обговорювалось на саміті НАТО в Уельсі, воно також було при закритих дверях і без преси. Це говорить про те, що воно не буде обговорюватися в широких загалах. Про те, чи за зачиненими дверима, чи при відчинених вели переговори міністри, неважливо, адже польський міністр відверто і не вперше твердить, офіційно Україна зброї не просила. Значить, достатньо своєї, або ж далі розмов справа не йде. Техніка ваших яких років? Ну, лично моя, та, яка у мене в підчиненні, саме молода, 85-го, по-моєму. Тобто, несколько лет младше мене. До слова, кілька днів тому голова польського парламенту Єва Копач заявила, що Польща не має намірів надавати зброю або якось інакше втягуватися в конфлікт на Донбасі. І хоч тамтешній президент засудив поспішність жінки прем'єра, осад залишився. Віталій Афанасієнко, Ігор Бондаренко та Олена Кузнєцова, Спецкор 2+2.